Всім привіт! Ви на каналі Маша Love to Stitch, і сьогодні мені хотілося б зробити разом з вами огляд таких чудових книжок автора Елізабетта Сфорза. Це італійський автор. Є ще четверта книжечка, якої, на жаль, в мене поки що немає, але я думаю, що обов'язково вона з'явиться. Покажу зараз, як вона виглядає, вставлю у відео. Ось такі три книжечки мені вдалося придбати, і, чесно кажучи, я в захваті. І для того, щоб ви зрозуміли, чи хочете ви мати такі книжки у себе в бібліотеці, хочеться мені з вами разом подивитися, пороздивлятися. І першою буде, мені здається, сама така найкласичніша із цих книжок – флористичний алфавіт. Така літера І на обкладинці. Якість мені дуже подобається, і як надруковано. Будемо роздивлятися з вами кожну сторіночку. Книжки італійською мовою та англійською. Іде поруч переклад. Ну, тут вступ, і тут я бачу, що Елізабетта дякує ось цій, завдячує ось цій книжечці і дизайнеру Діана Лампес. Embroidery for all seasons. Дуже хочу також мати цю книжку. Бачила її, неодмінно придбаю. Що мені подобається в цих книжках, так це те, що от одразу бачите, видно, як робити ті чи інші шовчики, і вони позначені. Тобто ніяких питань не має бути, все має бути зрозуміло. А якщо, мені здається, щось буде незрозуміло, то кожен шовчик ось підписаний Daisy Stitch, Fly Stitch, Stem Stitch. Кожен шовчик можливо просто вбити і в інтернеті знайти, як його виконувати. Ось ці розочки, як їх робити. Тут все розказано детально. Що мені ще подобається в цій книжці, те, що вона використовує ниточки DMC. Ось тут навіть і зображено, як робити перевод, як переводити схемки. Бо в мене дуже стосовно цього багато питань, і саме це мене чогось лякає. Нічого. Я думаю, що вже незабаром ви побачите від мене якусь роботу з цієї книжки. Візьмемо. До роботи. Ось вже дивлюсь, ну, такі прості, дійсно, елементи. Ці розочки. Виконав якийсь елемент, перейшов до іншого. Цікаво має бути. І мені дуже подобається, що в DMC до кожної роботи вона дає варіації кольору. Зараз трошечки пізніше ви їх побачите. Ось тут і Home,
надпис, можна зробити з цим надписом і подушечку якусь. Ось, вже ми підходимо до цих варіацій. Як в різних кольорах, і вона дає дуже точно, які ж ниточки мають бути використані. В тому чи іншому варіанті. Ось такі ніжні, пастельні кольори, монограми. Можна прикрасити якусь, ну, мені здається, що такі речі для прикладних, чи подушок, чи маленьких горничок, чи можна вишити якісь серветки до столу. Дуже прикольно. Червоні варіації, червоний і беж, більш малиновий, рожевий, яскравий червоний, як гарно виглядає, коли червоний на такому натуральному кольорі льону. Вау! Цей варіант цікавий, сірий. Зелений. Тут ще є варіанти з бісером. Вау, ось цей. Дуже. Також варіант, ви можете відшити з шовковими лентами. Така об'ємна вишивка. Дуже круто. Аж руки. Руки до роботи хочеться скоріше вхопити, взяти і побіжати. Ось такі схемочки тут є, які, я думаю, що можна і зробити копію. І збільшити. Це була перша книжечка. Наступною хочу показати ось таку книгу. Ця книжечка, вона набагато тонша, аніж ось ця.
І це більш має вигляд книжки дійсно, а це наче журнальчик, така вона невелика. Ну що ж, почнемо, подивимось. Чесно кажучи, ця книжечка мені нагадує Україну, вона для мене якась українська. І, не знаю, можливо, через те, що тут маки, через те, що тут колоски, бо наша країна хліборобна, аграрна країна. І ось вже ми відкриваємо і бачимо, де ж може бути використана ця вишивка, меню. Так, шовчики, як виконувати, дуже класно показано. І все зрозуміло, дійсно. Як робити wheat, жито, колоскиці, пшеничні чи жито-пшениця. Так. Маки окремо, як їх робити. Я такі книжки обожнюю. Навіть коли є вільний час або поганий настрій, зробити собі кави, чаю, сісти, погортати, можливо, натхнення прийде якесь. І ось вже тут такі схемки. Можна повісити це сердечко або на двері, на ручку, або на ручку від меблів, щоб прикрасити їх на якийсь гачок. Вау, ось ця цікава дуже робота у вигляді годинника. Дуже цікаво мені, подобається. Не тільки ось монограми, такі варіанти. Я хочу зробити подушку. І ще мені здається, що дуже класно на подарунки. На подарунки подрузі зробити з літерою її ім'я якусь подушечку. Ось, бачите, ще сердечко. Кого є, якщо якісь іще ідеї стосовно використання. Боже, як це гарно! Бачите, баночка із сіллю. Я так розумію, що тут сіль. Морська сіль. Або ж, або це мука, чи що це? Незрозуміло. Ну, в будь-якому випадку дуже гарно. Дуже цікаво. І тут
Льон Граціано. Бачите, рекламка є ще. Можна подивитись, які ж у Граціано є кольори. Ось все, дуже така невеличка, але прикольна книжечка. І кожен колір дається номер Дімсі. Мені це дуже подобається, що ти не будеш підбирати, що ти сів і зробив одразу проєкт. Наступною буде ось така книга. Вона йде товша, вона вже дійсно м'якенька така обкладинка, але не така вже як ця, не журнальчик, а у вигляді книги. І вона така гарна, така красива, подобається мені. Тут літера на обкладинці. Треба обов'язково собі таку відшити. Монограмка. Хто полюбляє море? І з задоволенням погортаю для вас, щоб ви подивились. Цю красу. Дуже надихаючі ці книжки. І якість, з якою вони зроблені, мені подобається. Дуже класні. Вау! Як же гарно виглядає на натуральному кольорі льону. Ці всі ракушечки. Просто вау! Багато дуже я бачу, що в цій книзі дуже багато саме написаної інформації. Треба буде що почитати. Ось фото. Покажу вам ближче. Неймовірна краса. Ось ця літера М. Все розписано, як її виконувати. Ось. Дуже гарно. І тут кожна літерка, ось кожна розписана. Вау! А тут ще є такі схеми, просто якихось окремих морських елементів, які можна ось для прикладної вишивки використати. Літери, монограми. Просто на подарунок це чудово, зробити якусь таку роботу. Особливо, якщо людина любить море, то я думаю, що вона буде в захваті. Ось тут ще прикрашено, я бачу, крейник.
як робити ті чи інші шовчики тут. Ось все розписано, все написано. Якісь елементи, як робити так, щоб пухкенькими вони були, ці зірочки, мушлі. Дуже цікаво. Просто кожен елемент і все настільки показано, все зрозуміло, що я навіть от з вами дивлячись цю книжку, я розумію, що не страшно. Не страшно, все можливо. Треба просто брати до роботи, не боючись. І знову ж таки реклама Граціано, бо це італійська книжка, італійський дизайнер. Ну що ж, дівчата, я зробила огляд цих дуже гарних, дуже красивих книжок. Сподіваюсь, що вам було корисно, ви для себе отримали якусь нову інформацію, щось побачили новеньке, чи захотіли придбати одну з цих книжок. Всі ці книжки були придбані мною за мій власний кошт. Тобто це не реклама, це просто огляд моєї бібліотеки. Я сподіваюся, що вона буде поновлюватися, будуть виходити нові книжечки, і ми обов'язково разом з вами будемо їх роздивлятися. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші вподобайки. І ще хочу попросити вас, напишіть, будь ласка, свій коментар, яка з книжок, можливо, вам сподобалась, можливо, ви вирішили придбати щось особливе, що вас зачепило з цього відео. І до зустрічі!